Шановні краяни, відповідно до указу президента України про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті героїв Небесної Сотні, в Україні встановлено День героїв Небесної Сотні, який відзначатиметься щорічно 20 лютого. У Бродах відбудеться цикл заходів, приурочених річниці трагічних подій на Майдані. 18 лютого у Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича за участю студентської молоді відбудеться святковий концерт «Зима, що нас змінила». Початок концерту о 15 годині. 20 лютого у храмах міста та району будуть проведені поминальні богослужіння за героїв, які загинули на Майдані. 21 лютого у районному народному домі відбудуться урочисті заходи, які пройдуть під назвою «Живе у серці Україна». Початок о 15 годині. Запрошуємо громадськість міста та району взяти участь у заходах та вшанувати подвиг учасників Революції Гідності.